Албанії ще рано вступати до Євросоюзу. Так вважає влада Нідерландів. Попри те, що Брюссель пообіцяв почати переговори з Тираною про вступ до кінця жовтня, не всі країни ЄС готові до цього кроку. Чому? Знає Олена Абрамович. Албанія та Північна Македонія мають найближчим часом почати переговори про вступ до Євросоюзу. Таку заяву лідери ЄС зробили ще влітку і тоді ж встановили терміни. Процес мають запустити до жовтня. В перших числах цього місяця зелене світло перемовинам дали також очільники євроінституцій – президенти парламенту, комісії та ради ЄС. Та зраділи цьому не всі. Прем'єр Нідерландів заявив – не варто поспішати. Щодо Албанії та Північної Македонії, ми досі стурбовані разом з багатьма іншими країнами, особливо щодо Албанії. Ми запитуємо, чи достатньо прогресу вона досягла, і порушимо це питання перед нашими європейськими партнерами, бо насправді турбує ступінь прогресу. Цю заяву Рютте зробив у Німеччині після того, як парламент цієї країни проголосував за підтримку вступу Албанії та Північної Македонії до Євросоюзу. Влада Нідерландів добре пам'ятає негативну реакцію своїх громадян на угоду про асоціацію з Україною, тому дуже обережна з питанням розширення Євросоюзу. Негативно висловився про перспективу приєднання Албанії і нідерландський міністр закордонних справ. Албанія повинна зробити подальші кроки у боротьбі з корупцією та поліпшити ситуацію з верховенством права. Про масштабну корупцію та слабкі державні інституції в Албанії нещодавно згадували у звіті Держдепартаменту США. Окрім того, країна час від часу потрапляє до новин у західних виданнях через історії про наркотрафік та контрабанду людей. А британські ЗМІ попереджають про Колумбію Європи, описуючи ситуацію з наркотиками в Албанії. З Брюсселя Олена Абрамович, Олексій Шматов. Подробиці. Європейське бюро телеканалу «Інтер».